Самі погані вулиці то в нашому районі. Богом забитий бороб Телеп. Я тут случайно попав жити і живу. Нігде в Мукачі таких поганих вулиць немає, як у нас. Скільки я тут живу, от я тут живу, з 76-го року я народилася. Я взагалі не пам'ятаю, що в цьому районі щось робили. Цю вулицю жінка називає однією з найкращих у районі Борок-Телеп. Інші, каже, взагалі непрохідні. Натомість платників податків у районі вистачає. Можете пройтися, подивитися, скільки тут є магазинів, скільки тут є платників податку, скільки ми в бюджет перераховуємо коштів, а нічого не видно, щоб для цього району ще хоча б щось робилося. Я взагалі єдно, що зробили нам освітлення, і не знаю, там на даний момент сказали, що проводять нову каналізацію і нове підключення водопостачання. Заміна труб річ необхідна, кажуть місцеві. Але, на жаль, роботи, які мали тривати декілька днів, затягнулися та створили чимало незручностей для місцевих. Не можемо навіть з машиною виїхати. Ну не можу взагалі. Обіщали, казали, що буде на два дні, але вже затягнулося більше, ніж на тиждень. По поводу каналізації. Я там мешкаю рядом. Проблема в тому, що каналізація строїться дуже повільно. Повільно, треба якось скорше то все робити і дати людям змогу, щоб можна було до своїх будинків під'їжджати. Там все перекопано, зараз дужі підуть, все грязь кругом. Окрім того, каже пан Валерій, постійно виникають і проблеми з водопостачанням. Так, додає, ремонтні роботи в цивілізованому світі вже давно не роблять. В нормальних цивілізованих країнах, якщо робиться заміна водопроводу, то кладуться временний водопровод, щоб людям не було проблем. Але у нас такого, мабуть, ніколи не буде. Да? Я лично бачу, як німці роблять. Спочатку час накладуть, а потім відключаються. Та в їх районі, кажуть місцеві, взагалі до цивілізації далеко. Бороками чекають на оновлення дорожнього покриття та хоча б якийсь на якийсь дитячий майданчик. Влада ж міста, в свою чергу, постійно їх запити ігнорує. Нам образливо, що для нашого району навіть не можуть завести щебню, а вже не говорячи за відновлення вулиць, а для деяких районів вони роблять багато чого і багато на що ставлять, акцентують свої вкладення. Хоча, я кажу, як для платників податків нам взагалі то шкода. І поки жителі цих вулиць вже роками чекають хоча б на якийсь ремонт, в Мукачеві вулиці будують з нуля. Кому це вигідно та скільки б міськраді коштувало заасфальтувати ці дороги? Дивіться у випуску «7 днів».